У 2017 році олександрійці додали роботи спеціалістам відділу державної реєстрації актів цивільного стану, почали більше одружуватися. Лише за перше півріччя цього року 204 закохані пари стали на весільний рушник. Спеціалісти відділу зареєстрували на 48 шлюбів більше, ніж за ті ж півроку 2016-го. Зареєстровано шлюбів з іноземцями 4. Це переважно громадяни Російської Федерації, Молдови, Узбекистану. Приємно також відмітити, що загальна кількість розірвань шлюбів не перевищує кількість державних реєстрацій шлюбів. За 6 місяців 2017 року в Олександрійському відділі реєстрації актів цивільного стану зафіксували 58 розлучень та проставили 114 відміток про розірвання шлюбу в актових записах про шлюб на підставі рішення суду. Без рішення суду не обійтися, якщо подружжя має неповнолітніх дітей. Помітили працівники ДРАЦУ протягом півроку і кілька днів, коли олександрійці особливо поспішали одружитися. Зокрема, 14 лютого відбулося одразу 5 реєстрацій, що забагато для зимового вівторка. Весільний бум спостерігався також 7 липня. 7.07.2017 року нами зареєстровано 12 шлюбів. Тобто цей показник є великим, тому що це п'ятниця була, і люди дуже всі хотіли подати на це число. В принципі, по Україні ми також слідкували за цими новинами, також такий великий бум, так скажемо, був цього числа. Наймолодшими молодятами за 6 місяців стали дівчина та хлопець 17 та 19 років. Найстаршій парі наречених виповнилося на момент одруження 65 та 73 роки. Переважно в такому віці розписуються і найстарша у зв'язку там з хворобою і все життя прожили, там, наприклад, 17 років прожили разом, а не були зареєстровані в шлюбі. Тому і бистро хочуть зареєструвати шлюб, не чекаючи місячний срок. Ну, на жаль, у нас немає на сьогоднішній день скорочення у зв'язку з віком. Якщо за віком скорочення місячного терміну очікування весілля не передбачене українським законодавством, то вагітність нареченої чи народження нею дитини вважається вагомою підставою. Якщо народилася дитинка, то батьки в цей же день можуть скоротити місячний строк, зареєструвати як народження дитинки, так і шлюб одночасно. І у зв'язку з вагітністю. Десь відсотків 40 у нас йде по скороченню місячного строку. Олександрійський відділ реєстрації актів цивільного стану проводив у цьому півріччі як урочисті, так і спрощені процедури весілля. Урочисте весілля олександрійці зазвичай частіше замовляють влітку. Якщо взимку брати, то в основному не хочуть урочистої реєстрації шлюбу. Наприклад, просто реєструють у нас, видають документи. Якщо ж влітку, то так, наприклад, от 50 на 50, я можу так сказати, відсотків. От з 12 пар, які були у нас 7.07, то десь пар, на 6 це були урочисто, 6 неурочисто. Тобто ви просто видавалися документи, отримували, одягали у нас каблучки і ставили підписи і все. Вже багато років поспіль більшість олександрійців прагне одружитися влітку або ранньої осені. Взимку відділ реєструє до 25 шлюбів за місяць, тоді як лише у червні цього року 67 закоханих пар вирішили поєднати свої долі.